тому числі про те, що може бути далі, поговоримо просто зараз з Дмитром Плетенчуком, капітаном третього рангу, речником Військово-морських сил Збройних сил України. Він з нами на зв'язку. Вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів. Пане Дмитре, ну точно вся країна досі передивляється відео знищення чергового військового судна РФ, Івановця цього. А насамперед, будь ласка, розкажіть про цей ракетний катер. Якої потужності було це судно, скільки там, не знаю, коштувало? Як можна взагалі оцінити шкоду, яку наші бійці завдали агресору? Ну, якщо послухати самих росіян, вони розповідають, що цей ракетний катер був найкращим серед інших. І сам той факт, що їх було всього три в складі Чорноморського флоту, вже каже багато про що. Тобто це, скажімо так, не в великій кількості представлена одиниця. Це досить немалий катер, враховуючи кількість екіпажу, більше 40 моряків. Тобто можете собі уявити його розміри, щоб там знайшлося місце для такого екіпажу, і відповідно кількість робочих місць бойових частин мала бути досить великою. Тобто у нього були різноманітні системи озброєння для різних видів бою, але головною, звісно, це були 4 пускових з ракетами «Москіт», так званими, які мають дальність до 130 кілометрів. Тобто, фактично, це катер, який має топити кораблі. Це досить серйозна одиниця. Вона входить до складу так званого бойового ядра Чорноморського флоту. Це якраз одна з тих одиниць, яку можна назвати зубастою, яка має досить мала тепер вже досить серйозне бортове озброєння. Але це корабель з часів СРСР. Не занадто старий, щоб його списати, але і недостатньо новий, в сенсі, що коли такі системи будували корабельні, вони не були розраховані в першу чергу на ті сучасні виклики, з якими вони стикнулися в Чорному морі у протистоянні з нами. Відповідно, навіть якщо брати суто технічно, не кожна з систем озброєння здатна на відповідний кут нахилитися, щоб уразити той самий дрон. Але, звісно, все одно, в першу чергу, це майстерне планування операцій і високий рівень майстерності застосування цих озброєнь, тому що ви бачите, що протидія з боку ворога була, вони намагалися відбивати ці атаки, але все одно виконавці цього завдання впоралися і уразили неодноразово цей катер. Пане Дмитре, у мене було 5-те питання для вас останнє, але от ви зараз про це згадали, одразу хочу запитати. Воно таке дещо філософське, от з огляду от на такі успіхи на морі наших бійців чи, і наших технологій, виходить, чи можете ви поділитися, ну, я не знаю, якими мають бути ВМС України в майбутньому, я маю на увазі, чи от минула ера оцих великих залізних кораблів. Ну, тому що ми бачимо, що, як ви самі сказали, невеличкий дрон, керований там, не знаю, дистанційно, він топить велике залізне судно, збудоване радянською, значить, промисловістю. В ніякому разі, тому що взагалі флот – це дуже складна структура. І якщо брати навіть окремий корабель, це складна структура. От екіпаж танка – 3-4 людини. Екіпаж корабля – 40-100 осіб. Відповідно, навчання, бойове злагодження – все це дуже тривалий процес. Щоб цей механізм працював як один. А тепер уявіть собі, що таких механізмів має бути кілька. І вони мають взаємодіяти між собою. Є, наприклад, протимінні кораблі. Завдання з розмінування акваторії на дрони не покладеш повністю. Дальність ходу, запас, багато технічних параметрів, обладнання, оснащення, водолази – все це на борт дрона не візьмеш. Протимінний корабель має розміновувати акваторію Чорного моря. Його мають прикривати відповідні кораблі більшого класу, корвет-фрегат, наприклад, на борту якого розміщуються протикорабельні системи, системи ППО, радіолокаційні станції, системи моніторингу надводної і підводної обстановки. Все це дуже велике оснащення, яким керують люди поки що. Звісно, в далекому майбутньому ми прийдемо до великих безекіпажних кораблів. Наприклад, провідні країни світу вже такі проекти запускають. І навіть такий корабель вже проходить випробування, здається, у американців, якщо я не помиляю.
Тим не менш, деякі завдання не можна покласти повністю на дрони. Більше задач просто має, він більш універсальний, так? Тому що зараз ми виконуємо ті завдання, які ось тут з краю, і ми їх виконуємо в тій мірі, які дозволяють ці технології. Наші конкретні задачі. Так, дозволяють виконувати більше технологій. Банальний приклад. У вас стоїть на березі протикорабельний комплекс. Неважливо, який. Гарпун, нехай. Він працює там на умовних 100 морських миль. Так само ви ставите цю установку на корабель, відходите від берега на ті ж 100 морських миль, радіус дії збільшено вдвічі. На дрон ви його не поставите. Це складна система, яка керується відповідною кількістю персоналу. Зрозуміло. А дивіться, ну тоді повернемося до наших конкретних задач. От ще всередині листопада, от наскільки я відстежив, українськими ЗМІ поширився вже заголовок, що, мовляв, Україна знищила або пошкодила третину російського Чорноморського флоту. Ну, але ж відтоді Україна продовжувала цю роботу. І на тепер, от якою приблизно є пропорція? Ну, за моїми підрахунками, загалом можна сказати, що бойових одиниць входило на початок повномасштабного вторгнення до складу Чорноморського флоту в районі 80. З них 30-35 – це великих одиниць, таких, які складають там реальну небезпеку, мають великий радіус дії. Тобто це великі десантні кораблі, підводні човни, сторожові, мінізагороджувачі. Тобто ті одиниці, які мають досить серйозне озброєння. Тепер 25 знищено, ну це з різних одиниць, так? І 15 зараз перебувають у ремонті, мають суттєві пошкодження. Тобто можна порахувати. Так, є ще морська охорона ФСБ Російської Федерації. Вони теж мають до 20 різноманітних одиниць. Тобто у відсотках це вже досить суттєво. І тим не менш, вони мають, в принципі, сполучення з іншими акваторіями, з Каспійською флотилією. Так само вони можуть внутрішніми водами навіть з Балтики перетягнути щось на кшталт тих самих ракетних катерів. Тобто вони пройдуть внутрішніми водами. Сенсу нема. Тобто фактично зараз Чорноморський флот в такому стані знаходиться вже досить тривалий час, коли окрім кораблів, які є платформами для крилатих ракет типу «Калібр», застосовувати проти України вони нічого не можуть. Але і з цим виникли проблеми. Їх відрізали від Севастополя, де знаходиться їхня основна логістична база, найбільша військово-морська база в Чорному морі, Чорноморського флоту, де вся цивільна інфраструктура, а це ж не лише там пальне, провізія, озброєння, це їхні родини, відповідна інфраструктура для їхніх сімей. Все це залишилося в Севастополі. Але головне, калібри залишилися в Севастополі. А в Новоросійську досі ця проблема з завантаженням їхнім, скоріш за все, не вирішена, як ми бачимо. І вони вимушені ризикувати і заскочувати в Севастополь, швиденько одну одиничку завантажити і швиденько звідти прибиратися. Тобто, фактично, можна констатувати, що роботи Чорноморського флоту наразі, якщо не паралізовано повністю, то дуже ускладнено. Дуже сильно ускладнено, так. Пане Дмитре, останні дві доби так само ми не спостерігаємо. Ага. Фактично, зараз два корабля в Чорному морі, тобто вони зараз так само розбираються з ситуацією, як таке сталося і що з цим робити. В повітрі така сама ситуація. Після збиття Су-24, який мінував в напрямку коридора, вони здебільшого займаються розвідкою. Зараз ворог вирішує, як реагувати на ці виклики знову. Пане Дмитре, дуже вам дякую за ваш час, за цю дуже приємну розмову. І, ну, звісно, подякуємо разом тим бійцям, тим українцям, які причетні, доклалися до, в тому числі, і знищення Івановця. Ну, а це Дмитро Платанчук, капітан 3-го рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був у нас на зв'язку. За можливості, гарного вам дня і бажаю здоров'я. На все добре. Дякую, на все добре.